Отож далі. Мобілізація. Верховна Рада дала старт оновленню мобілізації в Україні. Законопроект підтримали в першому читанні, за нього проголосували 243 народні депутати. Законопроект було прийнято без пропозицій комітету. Далі буде 14 днів для того, щоб внести, народні депутати мали можливість внести поправки. Це триватиме до 21 лютого і далі відбудеться друге читання. Як повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, то законопроект найімовірніше, що ухвалять в цілому в останній тиждень лютого. Підписаний він буде на початку березня, але набуде чинності через місяць. Тобто це десь буде на початку квітня лише, коли зможуть набути чинності ці зміни. Але, як ми знаємо, народні депутати можуть просто завалити поправками. Тут процес, який відбувається з законопроєктами між першим та другим читанням, він дуже цікавий, тому що, як правило, його різні ініціативи, різні законопроєкти блокують саме на цьому етапі, просто заваливши купою поправок, які комітет має опрацювати, а потім ще це може кілька днів лише розгляд в сесійній залі відбуватися. А буває навпаки, коли треба дуже швидко щось ухвалити, поправочки швидко розглядаються, групуються і швидко виносять на голосування у Верховну Раду. Тому пильно стежимо. Якщо по фракціям, то 178 голосів за цей законопроєкт віддали «Слуги народу», не голосувала «Європейська солідарність», «Батьківщина», «За майбутнє» 7 людей проголосували, з «Голосу» 3, «Довіра» 18, «Відновлення України» 12, «Платформа за життя та мир» 17 і позафракційні 8. Хто підтримав цей законопроєкт? Що він передбачає? Я б тут нагадала. Ключовий момент – це запровадження електронних повісток. Вона вважатиметься врученою після появи в електронному кабінеті, який повинні мати усі військовозобов'язані. Вони його мають створити протягом 60 днів з моменту набрання чинності цього закону. За неявку на порядку денному обіцяють санкції, такі як блокування всіх рахунків ухилянта, заборона використання автомобілів, виїзду за кордон. Тут теж за кордон і так вже заборонено виїжджати. Всі громадяни віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. Відстрочку від мобілізації втрачають ті, хто здобуває другу вищу освіту, також її знімають з аспірантів, які навчаються за контрактом. Підлягають мобілізації також можуть мобілізуватися раніше засуджені за нетяжкі злочини. При виїзді за кордон військовозобов'язаним необхідно додатково буде предоставити військовий квиток з позначкою про зняття з обліку. Керівників лікарень зобов'яжуть повідомляти територіальні центри комплектування про перебування на стаціонарі осіб від 18 до 25 років. Мобілізаційний вік знижується з 27 до 25 років. Демобілізація військовослужбовців запланована через 36 місяців служби. Уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Тут цікава історія з ним сталася. Він спочатку видав великий свій аналіз, сказав, що він міститься аж на 9 сторінках, що потрібно виправити в цьому законопроєкті, і що він не відповідає Конституції, і проаналізував свої низку зауважень. Він сказав, що нормативний казус є у питанні порядку виїзду за кордон чоловіків від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього. Питання тут у відмітках, що формулювання «зняти», «виключити» з військового обліку на практиці стає проблемою, яка потребує урегулювання. Також в законопроєкті йдеться про те, що військове командування може встановлювати тимчасово обмеження прав громадянина України на виїзд з країни, але згідно з вимогами статті 17 Конституції України, Збройні сили України чи інші військові формування ніяким чином не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тому є низка змін, які суперечать саме Конституції України. Крім цього, в законопроекті пропонують передбачити обов'язок реєструвати електронний кабінет. І це є теж окрема історія. Причому за невиконання якого несуть військовозобов'язані резервісти визначену законом юридичну відповідальність. Проте таке положення законопроєкту теж не відповідає Конституції України і, зокрема, Закону про захист персональних даних, правовим позиціям Конституційного суду України щодо офіційного тлумачення права на особисте та сімейне життя. І тут потім
я не знаю, на килим чи то Лубінця викликають, чи що там стається, і він видає на гора інше. Він каже, що щодо зауважень до цього мобілізаційного законопроєкту, то відбулася термінова нарада з міністром оборони України Рустемом Умєровим, де і обговорили цей законопроєкт, Міністерство оборони і Офіс Уповноваженого з Верховної Ради з прав людини. У результаті, як повідомив Лубінець, дійшли висновку, що законопроєкт необхідно ухвалити парламентом у першому читанні. І він звернувся навіть з цим до народних депутатів, хоча перед цим, за кілька годин до цього, він розкритикував низку положень і сказав, що в такому вигляді не можна його ухвалювати. Але тепер каже, що до другого читання потрібно врахувати і врегулювати всі зауваження від Офіса омбудсмена. І відмітив швидке позитивне реагування з боку міністра оборони України. Ми з юристом, який, зокрема, і займається з ветеранами війни, Роман Лихачов, обговорювали положення цього законопроєкту. Так, він має бути допрацьований до другого читання. І він пояснив, наскільки там може працювати електронний кабінет, наскільки можуть працювати ось ці покарання для ухилянтів у вигляді заборони їм користуватися банківськими рахунками, автівкою, майном тощо. Послухайте його. Я розпочну з першого. В кожних змінах повинен бути баланс між правами людини, воєнним станом, який у нас йде, справедливістю і можливістю щось реалізувати. З точки зору необхідності мобілізації, ми всі розуміємо, що великої кількості добровольців вже немає. Тобто, в першу чергу, є загальне питання, треба працювати з мотивацією, а не з покаранням, я вважаю. Далі, що стосується тих обмежень, що вводяться, до речі, вони можуть бути застосовані не до злісних ухилянтів, а до всіх, хто не з'явився по повістці. Тобто, що ми маємо? Людина один раз не з'явилася, їй зразу обмежили рух коштів, право керування і все інше. Якщо розглядати, у нас і так по законодавству щодо тих, хто злісно ухиляється, є суттєві і штрафи, і у нас є кримінальна відповідальність від ухилення від мобілізації. Тобто, у нас вже механізм є, він працює. Тобто, щодо обмеження коштів, оскільки на даний час судова система в Україні належно працювати нормально не може. Вона має недофінансування, в тому числі для відправки поштової кореспонденції сторонам по справі. Вона перевантажена, наприклад, Львівський окружний адміністративний суд отримав 30 тисяч справ за минулий рік, а суддів там 20. Тобто кожен суддя розглянув 1500 справ. Я сумніваюся, що він всі сторінки в цих справах вичитував. Тобто, це нереальне навантаження. А зараз ми ще декілька сотень тисяч справ додамо до судів. Тобто, спочатку треба вирішити питання з належністю роботи суду, щоб він міг працювати. Друге, забезпечити, щоб не було корупційних проявів, бо цим обмеженням коштів можуть користуватися і накладати на будь-кого ці санкції. Тобто на рівні районного РТЦК, я взагалі вважаю, що немає сенсу давати такі повноваження. Більш того, не вирішено питання, а якщо людина знаходиться за кордоном, куди їй з'являтися? А повістка прийшла, що з'явитися на наступний день. Мені взагалі не зрозуміло, чому ці повістки не прописаний строк, мінімальний, через який людина повинна з'явитися. Тобто до 17 її можуть прислати, щоб вона зранку, о 8 ранку вже була в ТЦК. Та вона може навіть не встигнути прочитати це. Тобто я вважаю, тут треба мінімальний строк, наприклад, місяць-два вводити і конкретну дату проставляти. Підтягувати інші реєстри, щоб хоча б вияснити, людина служить чи ні. Ці рішення будуть набирати сили негайно. Тобто протягом 15 днів їх переглянули максимально і зразу ж арештували кошти. Сам строк і подання апеляційної скарги не зупиняє виконання цього рішення. Апеляційну скаргу будуть розглядати і півроку, і рік. Що ми маємо? Тобто
в такій ситуації право на захист людини суттєво порушено. Я вважаю, що в тій редакції, яка прописана, просто немає сенсу приймати. Взагалі, перше, у нас досі немає документа, яким особи в державі зобов'язані мати смартфони, тобто, або взагалі мати електронну пошту і все інше. Тобто тут треба виходити з того, яким законодавчим актом зобов'язано. Мати електронний кабінет прописано, а порядок його дії, як він ведеться, як буде надано доступ. Мені це дуже цікавить там захищеність інформації, технічні рішення, які повинні бути. Зокрема, а чи видержить він навантаження оберіг, якщо в нього будуть щодня заходити десь до 10 мільйонів осіб? Наскільки ця система буде працювати без збоїв і всього іншого? Бо ми вже бачили, як реєстр електронних декларацій ліг, коли особи почали заповнювати декларації. Тобто, мені в першу чергу тут цікавить рішення. Задумка дуже гарна. З одного боку, я взагалі завжди говорю про те, що ТЦК треба усувати від процесу оформлення будь-яких документів, щоб особа могла самостійно все заповнювати. І тоді буде якийсь сенс від того, щоб люди самостійно позаповнюють, і це збільшить цю базу. А от від хакерських атак в такому розрізі я не знаю, наскільки буде захищена ця система, бо там будуть дані про всіх військовозобов'язаних в Україні. А ви, спілкуючись з військовими, я від них почув гарну фразу, по законопроектах, які маються, от як вони їх розцінюють взагалі. І вони їх розцінюють так, що гарний законопроект – це законопроект, за який чиновник не получить по обличчю від військового. Оце гарний законопроект, тобто який з реаліями життя проходить. Тому справа, і тут, в принципі, і правильно проводити і ротацію, і зміну тих людей, хто воює з перших днів війни. До речі, їх багато вже і звільнилося, і загинуло. Я просто багато працюю з військовослужбовцями, з їхніми родинами. Можу вам сказати, що тих, хто з перших днів воює, їх залишається все менше, менше і менше, на жаль. Це ви почули думку юриста про цей законопроєкт. Його треба врегульовувати. Ідеальним він точно не буде. Він не буде підходити для всіх, він не влаштує точно всіх. Але принаймні те, що ми є демократичною державою, цивілізованою державою, і ми прагнемо до нормальних сучасних демократій, не до авторитаризму, диктатури, як це є в Росії. Тому ми маємо враховувати і законодавство, і ми маємо враховувати права людини. На жаль, вони під час війни з правами людини вкрай важко. Всі ми маємо право на захист, всі ми маємо право на життя, але Росія в нас постійно це забирає. І тут найголовніше, щоб, не починати шукати винних знову ж таки в Україні, не звинувачувати один одного. Так, влада має працювати, влада має брати на себе відповідальність, але головний наш ворог, він перебуває якраз таки на фронті, він за кордоном. Він наш східний, північний, південний. На жаль, там є росіяни, і їх нам треба вибивати максимально. І є велика проблема, ми це маємо розуміти теж, з забезпеченням, оскільки нам не вистачає снарядів, нам не вистачає техніки, нам не вистачає західної допомоги, яка постійно гальмується. А зараз Жозеп Борель сказав, що до кінця цього року понад 1 мільйон боєприпасів. Знову у нас там 1 155 000, здається. Якщо я не помиляюся, сьогодні бачила подібну цифру, заявив він, що має Європейський Союз надати Україні. Вже чули про 1 мільйон боєприпасів до березня місяця, і потім сказали, не встигаємо. Мають налагоджувати роботу військових підприємств і в країнах Європейського Союзу. Не боятися надавати нам зброю, щоб ми якнайшвидше змогли росіян перемогти і відкинути їх назад на свої болота.
Повертаючись до законопроєкту про мобілізацію, то антикорупційний комітет визнав його таким, який має корупційні ризики. І голова комітету Анастасія Радіна назвала 3 норми цього законопроєкту, які треба змінити до другого читання. Зокрема, це демобілізація. За її словами, слід визначити чіткий строк та умови, за яких військові фактично демобілізуються. Наразі законопроєкт передбачає це, що демобілізація настає після 36 місяців служби, що військовий отримує право написати рапорт про демобілізацію. Строк же задоволення цього рапорту взагалі відсутній. І, на думку Радіної, це може породити вибірковий підхід, і загалом це буде нечесно. Другий пункт – це відстрочка від призову за доглядом за особою з інвалідністю. Радіна каже, що слід чітко зафіксувати принцип. Одна особа із інвалідністю першої чи другої групи – відстрочка для одного доглядача. Контролювати це можна і треба програмними засобами реєстру військовозобов'язаних, але не кошмаренням осіб із інвалідністю з вимогою додаткових довідок про постійний догляд. І третій пункт, на її думку, це відповідальність за нереєстрацію електронного кабінету військовозобов'язаного, неявку до ТЦК за повісткою тощо. Нардепка заявила, що потрібно зробити справедливий механізм виявлення порушників, щоб відійти від вибіркового застосування санкцій до одних осіб і, так би мовити, непомічання інших. За її словами, висновок антикорупційного комітету дали на опрацювання оборонному комітету, який і займається цим законопроєктом про мобілізацію.